Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФМ. Всіх вітаю. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щотижня. А ви пам'ятаєте, щотижня говоримо про кіно, про кіномейкери в кінопрофі приходять до моєї студії. Ну і власне кіно мені здається, це. Той інструмент, який також може допомагати вирішувати проблеми: людські проблеми, соціальні побутові проблеми. Ну і сьогодні саме цього буде стосуватися тема. А саме фільм Розірви коло сьогодні. Будемо говорити про цю документальну історію Єлизавети Сміт, продюсерка цієї стрічки, в нас вже в студії Ольга Безхмельніцина. Привіт вам, привіт, дуже приємно. Так ну, власне, історія про тему домашнього насильства, насильства над над жінками. А, над жінками так. дітьми в принципі, коли ми говоримо про насильство, ніколи не можна а, вживати гендер, тобто воно гендерно незумовлене. Так тобто. цікаво насильство саме по собі насильство. А вже в залежності від того, в яких ситуаціях воно трапляється, кожна ситуація завжди унікальна, тобто це угу. вже такі складові. Окей, а, сама ідея, да, от цікаво саме давайте по, про ідею поговоримо. Тим паче, що якщо це гендерно-нейтральна історія, то а, можна сказати, що взято за основу історії якихось людей, в вашому випадку це дві жінки да, з різних міст України. І потім за основу показувати, як цю а, проблему можна вирішувати. Um... Все складніше, тобто, наш фільм а, від початку, від самої ідеї, яка народилася у Маші Євфросиніної, Маша є амбасадором фонду ООН, так. А, з народонаселення і вже декілька років здається навіть більше займається а, висвітленням цієї теми угу. в медіа, в суспільстві. А, коли ми з нею говорили про це, що ось, а, початкова ідея була створити фільм, який допоміг би а, роз, а, розказати суспільству через історії. Певних героїнь, так як а, все це відбувається? Тобто, що таке насильство, як працює система, в якій а, можна отримати допомогу, як викликати поліцію, як працюють шелтери, а, а шелтери це хто? Шелтери це м, центри, ага. які існують зараз в різних містах України, куди жертви насильства, яким якщо в них така ситуація склалася, що їм нікуди йти, тобто вони ну ось насилля так. Домашні, так, так, так. Відбувається і вони мають вони не можуть там пожити в батьків чи піти від насильника, в тому числі там, якщо це чоловік, чи в інших випадках, тось То, існує така система шелтерів, де люди можуть там на різні періоди від двох тижнів до трьох шести місяців. Залишатися, поки вони приходять реабілітацію, ну це як кімнати, да, кімнати або угу. помешкання, так. де люди і отримують допомогу. Я правильно розумію, і, да, і вони... тим тим часом знаходяться, скажімо так, у безпеці, якщо в цьому да, сенсі. Так, бо це засекречені місця, тобто засекречені, так угу. насильник не може дізнатись ні адресу, нічого, особливо в ситуаціях, коли ще в ситуацію включені діти, тобто ось. Тобто, є, там є е, можливість залишитись з дітьми на цей період. Ага. Тобто, з'явилася ідея, з'явилася да. ідея від маші Єфросиніної. Е, як давно а, говорили ми вперше з Машою десь у вересні минулого року. Минулого року, так. і ось потім далі у нас йшли обговорення, що ж це може бути, як це робити. Тобто, тут е, важливий момент розуміння документального кіно. Що це не інформаційні фільми, це не телевізійний формат, це uh -huh. кіно, яке якраз засобами кіномови розповідає історії. І щоб зняти ці історії, досить довгий період часу треба шукати героїнь, які згодні, чи героїв, які згодні так. говорити про цю тематику це перший меседж. Другий це залишити з ними на якийсь довгий період, щоб вони могли довіряти. Щоб вже вони могли відкритися, і тому, ось зазвичай, від самого задуму і до реалізації проходить довгий період. Пошуку ось всіх цих складових. А також нам дуже пощастило, що ми змогли залучити до проєкту Лізу Сміт. А, це одна з таких е, молодих, талановитих українських режисерів, е, е, яка вже е, досить відома завдяки своїм попереднім роботам. Вона отримала одну з нагород берлінале вона, в принципі, е, е, такий режисер, який багато паралельно працює над <т> художніми і над документальними фільмами. В неї складний графік. Тобто е, і те, що нам вдалося залучити. Саме Ліза до цього проєкту, я вважаю, це так, така його найбільша перемога, бо Ліза якраз ось змогла зануритись дуже глибоко в цю тему. Ось там у всіх глядачів буде і слухачів буде можливість переглянути фільм. Тобто те, що ось а, вчора всі побачили на прем'єрі, це надзвичайна глибина цього проєкту, бо дуже достовірно, дуже детально, дуже з близької відстані фільм розповідає про історію, ось в нашому випадку двох героїнь. Ну, власне, ви знаєте, дуже часто і в Радіо Київ і в ефірі Радіо Києва ФМ, і на телеканалі Київ також підіймаються ці теми. Це, на жаль, одна з актуальних тем в Україні. Да, я поки не е, Бру світ, і в тому числі шукають різні виходи із ситуації. Ви, як творча група, як кіногрупа, знайшли цей вихід саме з допомогою фільму. І документальний фільм Його і цінність того, що люди, які побачать фільм, так які ще підуть у кінотеатри. По всіх містах України, по багатьох містах України так вони зрозуміють, що це не художня історія, да бо вона більш така змальована. А це реальна історія. По суті, це реал... історія двох жінок на реальних подіях. Так, Окей, давайте саме поговоримо про а, двох цих героїнь. Але перед цим Оль хотів, щоб ви прононсували. вас у вівторок. У вівторок був прем'єрний показ у Києві. Так. Скажіть, чи будуть ще покази у Києві, і як а, далі фільм поїде Україну? Які плани? Um... Тут тут ситуація наступна. Що за всіма наступними показами краще слідкувати на сайті та сторінках так. фонду, а це фонд Он «Народонаселення», Його сторінки є в усіх соціальних мережах, і всі анонси, ось наступних десь 30 показів, ще планується кінотеатральних по країні, в Києві в тому числі, можна буде там відслідковувати. Після цього фільм з'явиться з 25 листопада в доступі онлайн і всі зможуть абсолютно безкоштовно його подивитись, коли їм буде зручно. Окей, mm -hmm. mm -hmm. okay, добренько. А, зараз також хотів, щоб трохи розказали про власне цих двох героїн. Так? Чому їх дві? А я розумію, що ви сказали зараз, що це певний шлях, коли ви знайшли героїв, і зняти з ним з ними фільм. Тим паче, що це не професійні актори, по суті, але ж документальна історія. Це ж не про професійне Да? Про От розкажіть про героїн. Так звідки вони, як ви зустріли що вони розповідали цікаво, це це на жаль неприємні історії, але все одно, завдяки ним, цим героїням, люди побачать, які є моменти, і як кожен з нас може їх змінювати. А трошки ще привідкрию залаштунки. Отже, коли з'явилася ідея зйомок фільму та пошуку героїнь, а то спочатку ми робили чер за допомогою фонду та за допомогою різних акт. Активістів, які в цій сфері працюють, інфлюенсерів, е, анонси про те, що ми шукаємо таких героїв. Uh -huh. Головне питання це знайти е, героїв, які будуть готові відкрито зніматися і говорити про свої ситуації. Це зазвичай ось е, найбільша проблема, що люди, які зіштовхуються з домашнім насиллям, вони про це воліють мовчати, бо трем, те, тема іноді табуйована особливо. В деяких регіонах, коли там всі хвилюються, що подумають про родину, що подумають родичі, сусіди, тобто дуже багато факторів, які впливають, чому люди досить важко говорять про це. І ось перше, ми там проводили таке анкетування, шукали саме тих, хто готові говорити. Далі, після цього проводили зум-співбесіди і вже знайомились з героїнями, слухали їх історії, угу. і у нас такий був. Вибір, хто нам подобається, і ось а взагалі, взагалі, Оль, багато на надійшло заявок. Заявок бажаючих розказати про свою історію. Ось там було декілька форматів, в яких ми отримали ці заявки. Тобто, це були ось анкети. Були ще часто писали в фонд хтось, хто дізнавався так. про те, що ми шукаємо. Ну ось. Десь близько 50 людей, 50 людей. Мали. Окей. Так, на початку. Ось вже а, ближче до зйомок у нас а, була частина героїнь, тобто у нас були ще а, бажання знімати не тільки тих, хто зіштовхнувся з домашнім насиллям, але й людей, які працюють в цій сфері. А, тобто, дивитися різні варіанти історії, тобто ось сформувати. Таке обличчя системи цієї, як mm -hmm. в принципі, тобто, ось окрім ситуації з самого насилля, з яким зіштовхуються люди, є ще ціла система, яка працює і допомагає. Це і поліція, це і працівники е в центрах, е в шелтерах, це психологи, це активісти в містах, які цією темою займаються. Тобто, на це початку, така дорожня карта, да, умовно, від початку окреслили mm -hmm. собі Klas. всіх можливих героїв. А далі вже починали їх знімати і в процесі дивитися, які історії сильніші, що нам важливіше показати. Ось і а, окрім о, другорядних героїв, які ось показують в фільмі, як працює система через їх історії. Там це і поліціян, та і психологині, і Ташмаша Єфросиніна, яка розповідає про те, що важливо а, говорити про цю тему, важливо максимально а, в публічному просторі. Піднімати ці питання, щоб е, люди, які зіштовхуються з домашнім насиллям, не соромились. Тобто, що це нормально, тобто, ну нормально в поганому сенсі слова, але угу. що це не лише їх е, ситуація, яка з ними трапилася. що є багато людей, які зіштовхуються зі схожими ситуаціями, і бажано про це не мовчати, бажано звертатись про допомогу. І ось а, ми а, дві героїні, які в фіналі чиї історії увійшли в фільм. Перша це Іва Стішун, вона з Харкова, і в неї унікальна історія, вона в дитинстві зіштовхувалася з домашнім насиллям зі сторони свого батька. Так. І вже будучи сама мамою, била свого сина. Тобто, ось тут ще важливе питання, коли ми говоримо про коло насильства, що а, дуже часто діти. Чи ті, хто жили в сім'ях, які зіштовхуються з домашнім насильством, далі в своєму дорослому житті, ну, наприклад, жінки, в яких в дитинстві було, були такі ситуації, обирають чоловіків, які потім починають їх бити. Тобто Це ось... А... Це такий відбиток, да? Да, що відбиток дитинства? Система... Ой, проблема, вона системніша, що ми, ось коли говоримо про якісь. Поодинокі випадки, ми до того якось почали робити цей фільм, не пов'язували ну особливо особисто. Ми творча команда, це ось в яку в якусь таку систему. Вже коли ми почали знімати, ми зрозуміли наскільки тема глибша і складніша. І ось тому, вже коли фільм монтувався. Так і виникла назва розірви коло, бо ми зрозуміли, що це прям дуже велике коло, в яке входить не тільки сам кривник і його uh -huh. жертва, але й діти, але й батьки. Тобто, все це має таку поколіприємственні послідовність поколінь. Uh -huh. Бо потім, коли ось наша наша друга героїня. Uh, Оль, я, я хотів, перепрошую, спитати ще, а де, от ви зрозуміли, де початок, умовно, де початок кола цього да, умовно, з чого це починається? Це може бути або з дитинства, або, наприклад, це може ставатися вже у дорослому віці, да? які м, тригери? Um... Ви знаєте, ось, як я спочатку сказала, що кожна історія унікальна, і ось ми завдяки фільму ми ставимо ці питання, ми намагаємось в них розібратись. Такою відповіддю може бути гарна фраза нашої героїні, яка є у цьому фільмі, що ось а насильство, яке, в принципі, де воно не відбувалося, це як зернятко, яке потрапляє в ґрунт. І цей ґрунт може бути. Тобто, людина, один раз з ним зіштовхнувшись, їй важко. Про це забути, це, це завжди має свої наслідки. Про це ось бажано розуміти, що там не буває так, що там хтось когось побив. Люди про це забувають. Це угу. травма, яка як і для жертви, так і для кривдника, залишається на все життя. І ось а, саме. Така складність цієї проблематики, вона говорить про те, що боротися з цією проблемою потрібно О. на дуже багатьох рівнях. Тобто навіть ось в тих родинах, де відбувається домашнє насильство. Якщо там є діти, то працювати потрібно і з кривдником, і з жертвою, і з дітьми. Тобто, Це широкий вже. такий епіцентр впливу, да? так? Так. Ну, і друга наша героїна так. Олександра, Олександра з Херсону. Олександра, ось якраз. Багато років страждала від свого чоловіка, залишаючись з ним, оскільки у них спільна дитина, і там лише в минулому році вона вирішила піти від нього, бо дізналась про шелтер, про можливість, що вона може там залишитись, що вона може там жити. Забрала дитину їх дочку чотирихрічну, Пройшла курс психологічної реабілітації, соціальної реабілітації. Вона змогла освоїти професію фотографа, тобто також при цих шерлтерах існують соціальні підприємництва, які допомагають жертвам не тільки психологічно відновитись, але й ну, дуже часто в цих жінок у них немає роботи, вони також мають економічне, економічну залежність від своїх кривдників. І ось Олександра вона освоїла професію. А, і коли ми її знімали, також вона згадала, що з дитинства в неї були ситуації, коли вона пам'ятала, що батько бив маму. І це теж можливо, ось, як ми ми, ми це ось чітко не стверджуємо, але дуже часто там спілкуються з цими героїнями, роблячи ці зум-кастинги, розпитуючи про їх сімейні ситуації. Ми зіштовхувалися ось коли. У цього ну, цих ситуацій у них є предісторія mm -hmm. з батьками чи ще -я. Оля, Я правильно розумію, що ви по суті зняли фільм і показали дорожню цю карту, да, про яку ми з вами казали від початку, і що людина може зробити там покроково да шелтери, психологічна, так. соціальна допомога, поліція, да. Тобто, 20. і ви все це фільмували. І що ви отримали на фіналі? Тобто, я маю на увазі, змінило життя людей, да, умовно, чи ви дали їм сильний поштовх для того, щоб змінити це життя і нарешті? Ті вирвати з цього кола, да розкажіть про ефект власне і вашої дорожньої історії, такої і вплив на життя цих героїнь, ваших. А коли ми знімали кіно, наш внутрішній такий орієнтир, який ми для себе ставили, що це має бути кіно світле, що угу. навіть через ось такі історії, які непрості, які є в житті цих жінок. Нам все одно потрібно показати, що є вихід, що ось. Як це конкретно ці жінки впоралися з цією ситуацією? Ось де вони зараз, ось як вони вийшли з цієї так, ситуації. Так. А в випадку іви, нашої харківської героїні, тобто, це і її саморефлексія на своє дитинство, на ситуацію її відносин з сином. Через мистецтво у неї дуже багато реабілітації відбувалось. Те, як вона, те, що вона змогла про це говорити, те, що вона змогла відрефлексувати цю ситуацію, ось це був її вихід з неї. У Олександри вона змогла відновитися психологічно, вона подала в суд на свого чоловіка, угу. вона домоглася, щоб він мінімально зустрічався з дочкою. Тобто Теж у неї є здобутки, які, які конкретно те, що вона хотіла, вона цього досягла, і зараз вона також на шляху подальшої ставлення як самостійна незалежна жінка, яка виховує дитину. Оль, а скажіть, будь ласка, чи зачіпала ви таку тему, а точніше, проблему саме агресора? Так, тієї людини, і чи може ця людина виправитись, яка завдає шкоди рідним? Так чи зачіпали цю тему? Бо є жертва, так але є і умовно кажучи, як то правильно сказати? Підкажіть мені кривдник, агресор. Так, от чи зачіпали цю тему? І як ці люди, які також напевно це роблять через травми свої, через свої якісь болі, як вони можуть виправитись і почати нове життя? Нормальне ну, життя, вона, так? В нашій історії це якраз була Іва, яка, окрім того, що в дитинстві вона страждала від насилля зі сторони свого батька, вона била свого сина. І ось а, вона під час фільму, якраз ми говорили про це, намагалася зрозуміти, як це, як ця людина, яка сама а, страждала, яка розуміє цю біль, цей біль, всю цю складність, як вона може далі. А, Робити схожі ситуації, і ось якраз через історію Іви, через історію того, як вона проходить цей шлях. Uh -huh. Там дуже багато детально вона про це розповідає. і мені не хочеться переказувати це, бо це дійсно треба слухати з її слів і дивитись. Так, це ось ми через таку історію розкрили історії а, кривдника. Ясно, зрозуміло. Оля, ще хотів би з вами поговорити про власне формат, е формат кіно фільмів, документальних фільмів як інструмент, з допомогою якого можна спробувати принаймні вирішувати проблеми. Що скажете? Оце яскрава, яскрава та картинка, яка не просто там хтось десь сказав щось, знайшлось, зрозумілось, а конкретна історія конкретних людей, які живуть в Україні, які стикнулись з проблемою. От як ви вважаєте, що до фільмів, це дієвий інструмент а вирішення проблем, так? І взагалі, як ви думаєте, що можна з цим робити, вирішувати, як ще можна вирішувати цю проблему домашнього насильства? Ну, я як людина, яка працює в кінематографії з документальним кіно вже багато років, а Знаєте, можна про проблему багато говорити, так. але вона ніколи не стане вам близькою, якщо ви, наприклад, з цією ситуацією самостійно ніколи ні у вас не було таких випадків. І ось кіно на там ці півтори години воно дає вам змогу дуже глибоко зануритись в життя цих людей, а відчути до них емпатію, зрозуміти реалістичність цих ситуацій, і побачити все це наочно, не та ну там не зі сторони, не читати десь там. В інформаційних матеріалах чи а, в новинних сюжетах, а дійсно ось подивитися, як, як воно це, це так ось життя і як люди проходять всі ці складнощі. А, в цьому випадку, дійсно, документальне кіно класний інструмент з точки зору. А, Ось цієї максимальної достовірності, особливо, коли ти розумієш, що це ніхто не грає. що це ось... До нас вчора, після прем'єри, багато приходили, підходили людей і казали: ось важко уявити, що ось з кимось це може бути, що люди ось так можуть про це говорити. Тобто для всіх. А... Ось сама ця ситуація, по-перше, складно, що, що з кимось таке відбувається, а друге, що люди можуть про це говорити. І ось а, таким чином ми ці а, межі кудись зміщаємось, що, побачивши щось, що ці героїні вони такі сміливі, вони а, наважились і завдяки. Цьому фільму розкрили свої історії там не тільки всі Україні, а може там в багатьох інших країнах цей фільм буде показуватись. Що і інші люди, які до того боялись про це говорити, про свої проблеми, це дає їм віру, це дає їм а, можливість не боятися. Да, це, це дійсно цінно. Ну, а... Як інструмент, та кіно як інструмент дуже часто в мене в студії багато кіномейкерів, і з якими ми сходимо думці, що дійсно, от кіно, особливо якщо це якесь документальне кіно, да воно дає глядачу можливість зрозуміти особливо на те кіно, а яке там авторське, наприклад, А документальне – це про щось конкретне. Є кіно, якщо ти можеш сходити на нього, подивитися, розважитись, відпочити, а є кіно, яке по суті може змінити своє життя і задуматись, хоч трохи там на проблему, на якийсь соціальний феномен. На якісь ще історії, але у будь-якому разі це все одно вплив. Ну, і якщо людина іде на фільм, да і знає, на який фільм іде, вона розуміє, про що там може бути. А вже виходячи з кінотеатру, роблячи якісь висновки щодо вашої прем'єри, багато було людей, багато партнерів, хто підтримує ваш проект і ваш фільм, власне. Отже, сам проект було реалізовано за допомогою фонду ООН з народу населення. А, а, на прем'єрі вчора були і представники фонду, і представники багатьох посольств, і що важливо, представники держави. У нас була і міністр соцполітики, і заміністра а, МВС, і Перша леді. А, і це дуже важливо, що є ось увага до проблеми як з дер... сторони державних органів, так і сторони суспільства. Багато гостей медійних було. Це класно, коли особливо це прем'єра документального фільму. Для нас це рідкість. Тобто, зазвичай це або кінокритики, або кінознавці, або вже якщо фільм десь має світові нагороди, uh -huh. то таке можливо. Вчора ж була світова прем'єра в Києві. Це теж цікавий кейс, бо потенціально фільм потенційно він дійсно дуже сильний і він міг би зібрати багато. Фестивалів світових, але ми розуміємо, що це класний інструмент, що як ну, його мета якомога швидше потрапити до цільової аудиторії, до людей яким він потрібен як інструмент. Тому ось а, було вирішено робити світову прем'єру в Києві де, ну, Ось декілька тижнів показів, а потім вже максимально швидко в онлайн доступ його. Відкривати, щоб люди могли дивитися. Щодо ще хотів спитати: щодо міжнародної дистрибуції, да, умовно кажучи, це буде онлайн-платформа в тому числі. Але якщо до закордонного, ну в принципі, я думаю, що це проблема не тільки України Да, плануєте якусь промо компанію за кордоном вашого фільму? А, будемо це обговорювати. Так, ми ведемо перемовини, і фонд про це веде перемовини. Що в принципі у... фільм є універсальним? що ось там ті проблеми, про які говоряться в цьому фільмі. Ми вчора теж. Представниками посольства різних країн обговорювала це ці проблеми універсальні як для України, так і для Іспанії, так і для Великої Британії. Тобто, і а, фільм може бути корисним як тут, так і за кордоном. В нього є англійські субтитри. Він угу. Може бути ну, тобто, Адаптовано. я думаю, що можливо він навіть в доступі буде одразу з англійськими субтитрами, щоб люди за кордоном могли його дивитись, і ми говоримо про. А, вже це наступний етап промоційної кампанії, покази за кордоном в, раз... в рамках різних ось програм співпраці. Світових організацій, які працюють в цій тематиці, Оль, дуже вам дякую. Ольга Безхмельницьна була сьогодні з нами. Продюсерка документальної стрічки «Розірове коло це та картина, яка порушує проблему домашнього насильства. Тому де ви можете її побачити, то шукайте на сайті організації Підкажіть, фонд ООН по народу, народу населення. населення так. Та. і там ви зможете побачити, де у вашому місті у Києві або в іншому місті Херсоні або Харкові проходить цей показ і вперед рушати і трохи змінити. Мінювати ці проблеми разом зможемо набагато більше. Ну а звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ. І вже наступного тижня будемо говорити про нові цікаві теми, важливі для нашого суспільства. Ну і хай кіно також допомагає вам а, зробити ваше життя і життя ваших рідних трохи краще. До зустрічі «Кіно -Київ. Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини з. Світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ ФМ.